Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаємо вас дуже сердечно і дружньо в нашій спільній програмі «Пошта Отця Лаврентія». Ваші запитання, ваші пропозиції – це побудова нашої програми і її окраса. Отож, наступні квіти, про які ми хочемо говорити, це означає ваші запитання, які ми зараз зачитуємо. Доброго дня! Як можна позбутися святих речей, образків чи ікон та іншої святої атрибутики, які з певних причин не використовуються, щоби не образити Бога і самому не осквернитися? Наприклад, деякі джерела кажуть, що треба пускати в річку, а інші – що спалювати. Який спосіб найвірніший? Отож, дякую вам за це запитання і хочу сказати, що перш за все це логічно потрібно підійти і культурно до цього, тому що, ну як ми можемо забруднювати річки, воду святими речами? Так, як ми можемо кидати ікони, образи, статуї, молитовники, розарії, вервички в річку, і потім це все трощиться, це все нищиться, це марнується, воно десь тече не знати куди, і взагалі це не культурно. По-перше, потрібно зберігати, наскільки це є можливо, всі святі атрибути, тобто ікони, статуї і так далі. Навіть якщо вони вже нищаться, розсипаються, навіть якщо вони вже трухліють, можна робити так звані колпи чи касетони, чи брати їх за шкло в якісь рами додаткові. І нехай це буде як пам'ятка, як архітектурна навіть пам'ятка, тому що фігури, статуї теж можуть мати велику вартість. Нехай це буде пам'ятка родинна, сімейна. Але якщо справді ця ікона вже настільки знищена, що там вже нічого не видно, що вона вже згнила навіть, очевидно, потрібно все зробити, щоб це спалити повністю. Тому що найкращий варіант і найбільше достойний – це тоді, коли ми спалюємо такі речі. Чи старі молитовники, які вже неможливо їх перечитати, вони вже розсипаються, чи ікони. І то спалити не просто, щоб вітер це роздув, роздмухав, але зробити належний вогонь, зробити насправді якісь посудину, чи спалити це в якомусь ящичку, чи навіть в якійсь тарілці, і пізніше цей попіл закопати в землю, щоб він не був роздутий вітром, і щоб по ньому не доптали людські ноги, а теж інші, скажімо, звіри не ходили. Отож, стараємося якнайкраще зберігати ці святі речі, а якщо їх неможливо вже зберегти, відновити, належним чином спалити, тобто зробити їх неіснуючими, спалити і закопати цей попіл. Отож, найдорогоціннішою річчю і справою це є людина, людська душа. Це не можна спалити, це не можна знищити. Дбаймо про цю святість, якою є ми самі, як люди, про наші душі, про наші серця. Дбаймо про Боже царство в нашому серці і про це просимо Бога, щоб Господь через Марію, Божу Мати і нашу Мати навчив нас святості і сакральності в цій справі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Дякуємо, що ви є з нами. Чекаємо на ваші листи. Надсилайте їх на пошту, яку ви бачите на ваших екранах. І нехай добрий Бог вас щедро благословляє. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Чекаємо на вас. До наступної зустрічі. Слава Ісусу Христу!